Вітаю на каналі Мініагра, і це короткий огляд трактора Zoomillion. Потужність 110 кінських сил, 4-циліндровий двигун, повний привод з гідропідсилювачем, двохдисковим щепленням, пневмогальма, два насоси, кабіна з опаленням, вентилятором та МП3. Купуй у офіційного дилера номер 1 в Україні компанії Мініагра та отримай 2 роки гарантії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.